Бажаю здоров'я, шановні українці. Завершується вже п'ятий день цього тижня. В чомусь дуже складного тижня. Точно дуже змістовного. Хочу підкреслити кілька речей за підсумками цього тижня. Сьогодні провів чергове засідання Ставки. Це було насичене засідання. Детально розглянули ситуацію на передовій, зокрема на Донеччині, Бахмутській та інші найгарячіші напрямки. Важкі напрямки. Розглянули на Ставці ситуацію з постачанням зброї, загальну ситуацію із захистом держави. Вже готуємось до нового Рамштайну. І в тому числі про це говорили, про нові опції в обороні, які маємо відкрити для України разом з партнерами. Друге, що важливо було в цьому тижні, наш дипломатичний марафон. Лондон, Париж, Брюссель. Всюди я говорив цими днями про те, як посилити наших воїнів. Є дуже важливі домовленості, і ми отримали хороші сигнали. Це стосується як далекобійних ракет і танків, так і наступного рівня нашої співпраці – бойової авіації. Але над цим треба нам ще попрацювати. Я був дуже радий почути і побачити, що наші хлопці в Британії швидко навчаються керувати челенджерами. Я був дуже радий переконатися, наскільки британці прагнуть, щоб ми перемогли. Все це надихає. Я вдячний пану прем'єр-міністру, парламенту Британії і усім британцям, і, звичайно, його величності королю. Фундаментальна зустріч відбулася у Франції з президентом Макроном і канцлером Шольцем. Ми втрьох провели переговори, і це правильна розмова. Розкривати її деталі неправильно. Але можна сказати, що ми почули одне одного. Франція – Україну. Німеччина – Україну. Партнери почули нашу позицію, наші аргументи. І буде більше підтримки. Я дякую за це пану президенту і усім французам, пану канцлеру і усім німцям. Відчувається це розуміння, що захист України – це захист інтересів і наших партнерів. Брюссель. Засідання Європейської Ради та наш спеціальний формат переговорів після засідання, переговорів з лідерами ЄС, не тільки в рамках Євроради, а в рамках спеціальних зустрічей, які відбулись після саміту. Загалом я зустрівся з усіма лідерами Євросоюзу, а тепер наше спільне завдання – взяти все те, про що ми говорили та домовлялися, і трансформувати у конкретне постачання, у конкретні документи, у конкретній новій лінії співпраці. Третє. Європейський парламент. Це було не просто моє звернення як президента України. Це був символічний момент, певний ціннісний підсумок шляху, який ми пройшли у відносинах з Євросоюзом. І початок нового етапу, коли Україна в Європейському парламенті, в Європейській Раді та інших інституціях Євросоюзу вже не гість. Не партнер споза меж ЄС, коли Україна стає повноправною частиною Євросоюзу. Цього тижня я сказав багато слів вдячності нашим союзникам і партнерам, усім, хто нам допомагає. А зараз я хочу сказати слова вдячності вам, українці. Для мене завжди честь представляти Україну, і я пишаюся нашим прекрасним і міцним народом. Ви чули і бачили, як вітають Україну. Це те, що зробили ми всі разом. Це те, як вітають вас. Я пишаюся українською сміливістю, я пишаюся українською незламністю, я пишаюся українською результативністю. Я пишаюся вами усіма, хто воює і працює заради нашої держави, хто підтримує фронт і державу. Дякую усім вам. Звичайно, окремо хочу сьогодні відзначити наших льотчиків, усіх наших бійців повітряних сил, кожного і кожного, хто захищає українське небо. Поки що, на жаль, ми не можемо збивати всі російські ракети, але всі ті десятки ракет, які збиваємо щоразу під час масованих нальотів, це щоразу сотні врятованих життів. І це врятована інфраструктура – те, що дає життя народу. Я дякую вам, повітряні сили. Ми зробимо все, щоб у вас були сучасні та ефективні крила. Історичні результати для України завжди ближче,
ніж може здаватися. Слава нашим воїнам, слава нашому прекрасному народу, слава усьому світі, хто рішуче боротися за свободу разом із нами. Слава Україні!